забули за Хорошковського. Серед нас у студії, можливо, глядачі забули, Хорошковський – генерал армії. Я питаю в цього генерала армії, він хоч раз на фронті був, він хоч пацанам тим щось допоміг, він приїхав з Монако, де на морях, на океанах сидів, і сьогодні генерал армії нам лекції читає, як треба країну захищати. До речі, користуючись нагодою, я звертаюся до президента Порошенка з пропозицією позбавити звання генерала армії Хорошковського, який не має на це жодного морального права. Валерий Иванович, ви готові відповідати? Звісно, готов. Знаете, есть у древних такое выражение, прежде чем спорить, давайте договоримся о понятиях. Просто когда у господина Ляшка нет ни понятия, ни понятий вообще, о чем-либо спорить абсолютно бесполезно. У тебе багато понятий, Хорошковський. У тебе поняття, ти 3 роки сидів за кордоном, коли банда Януковича знищувала країну. Ми вас не переривали, будь ласка. 3 роки сидів за кордоном, коли банда Януковича знищувала країну. А сьогодні, коли люди здолали банду Януковича, ви повернулися героїв Україну. Я питаю, чого 3 роки відсиджувався, ховався, як боягуз по закордонах? Господин фейковий учасник АТО. Лучше не заставляйте меня говорить то, что я знаю, потому что в противном случае вам придется достаточно много оправдываться. Хорошковський, давай розказуй, що ти знаєш, але дай відповідь на питання. Ти генерал армії, ти хоч раз був на Східному фронті? Дай відповідь на питання. Ми вас вже почули, я дякую вам, ми вас вже почули.